Лісівники на Кіровоградщині й досі борються із наслідками стихійного лиха 1 липня. Тоді від сильного вітру постраждало близько 700 лісових насаджень у Голованівському та Онекіївському лісових господарствах. Втім, й досі викорчовані та поламані дерева ніхто звідти не прибрав. Бо для цього потрібен спеціальний дозвіл. Комісію лісівники вже скликали, спеціалісти вже попрацювали на території Онекіївського лісгоспу. За їх роботою слідкувала Марія Староста. Повалені та вирвані з корінням дерева – це наслідки буревію, що пронісся Кіровоградщиною 3 тижні тому. Найбільше лиха стихія наробила в урочищі «Зелена брама» Торговицького лісництва. Без шолому сюди не пускають, втім навіть у ньому знаходитись тут небезпечно, адже надламані гілки буквально висять над головою. І прибрати їх просто так лісівники кажуть не можуть, бо ж законодавство робити це забороняє. Урочище є ландшафтним заказником місцевого значення. Навести лад у ньому навіть після буревію не так вже й просто. Суцільну рубку проводити заборонено, а вибіркову – лише за спеціальним дозволом. Для того лісівники і скликали комісію. В комісію входять представник обласного управління лісового та мисливського господарства, представник лісозахисного підприємства «Херсонлісозахист», також представники лісгоспу – це головне лісниче підприємство, безпосередньо лісничий даного лісництва і також представник обласної адміністрації. Майстер лісу Сергій Сливко розповідає, вирував буревій над лісом близько 15 хвилин. Втім, коли стали робити обхід, жахнулися, бо ж раніше такого масштабного лиха у своєму лісі не бачили. Самі вперед побачили, що завалені дороги, квартальні дороги були повалені дерева, молодняки пошкодили, бачимо, все. Ну, прийшов полосою, зачепив в основному квартала, яким більше 100 років. Загалом в урочищі буревій пошкодив близько 500 гектарів лісових насаджень. Стихій ліс опирався, це видно ось із цього дерева. Втім, вітер виявився набагато сильнішим і викрутив його немов ганчірку. Та здебільшого їх вирвало з корінням. 30-метрові дерева деяким із них понад століття не встояли проти буревію, бо вже були хворими, кажуть члени комісії. Оце ексудат бактеріальної водянки, бактеріальне захворювання. Ну, на цьому дереві видно, що тут стволові, стовбурові гнилі, бактеріальні захворювання і трутовік чешуйчатий. Члени комісії оглянули майже кожне дерево. Ми будемо об'їжджати всі 500 гектар. На основі цих обстежень буде складений акт за участю спеціаліста лісозахисту Державного департаменту екології та природних ресурсів, оскільки це є заповідний фонд «Зелена брама». І після цього ми складемо акт і надамо рекомендації, які види рубок проводити в даному насадженні. Якщо ж повалені та хворі дерева не прибрати, шкідники поширяться і на сусідні насадження. Стволові вредителі, вони засілять, в першу чергу полетять на пошкоджені дерева, а потім засілять послаблені дерева, а вони всі тут послаблені, тобто насадження можуть ще дужче послабитись. Повалені дерева годяться здебільшого на дрова. Втім, коли їх почнуть прибирати, поки невідомо. Бо ж процедура з отриманням дозволу може затягнутись. Після того, як буде комісія складе акт, даний буде складено перелік заходів, тобто те, що я вже вам казав, він буде погоджений в спеціалізованому підприємстві «Херсонлісозахист», буде погоджений в департаменті екології природних ресурсів Кіровоградської обласної державної адміністрації, буде затверджений Кіровоградським обласним управлінням лісового та мисливського господарства. Після документ оприлюднять на сайті обласного управління та повідомлять громаді. І лише після того лісівники зможуть розпочати роботу в урочищі «Зелена брама». Марія Староста, Олександр Донцов.